Великі народи України, триває 17-й день нашої визвольної війни. Основна увага уряду сьогодні зосереджена на низці напрямків, які критично важливі для нашої країни. Перше – гуманітарна допомога та евакуація людей з міст, які опинились в умовах гуманітарної катастрофи. Сьогодні мали відкритись 14 зелених коридорів, на жаль, не всі з них запрацювали. Як і вчора, і позавчора, причина відома – агресивний і підступний ворог, що постійно атакує евакуаційний транспорт, не пускає гуманітарні конвої, дезінформує про ситуацію. І хоча десятки тисяч людей уже вивезено, ще більше очікують нашої допомоги. І ми будемо продовжувати щодня намагатися доставити гуманітарні вантажі та евакуювати людей. Ми не відступимо. Хочу подякувати тим військовим, рятувальникам, водіям, священникам, лікарям, волонтерам, простим людям, які щодня працюють в гуманітарних коридорах. Намагаються вивезти наших людей. Усі ви – герої цієї визвольної війни. В уряді продовжує працювати гуманітарний штаб, і з 2 по 12 березня Україна отримала понад 40 тисяч тонн гуманітарних вантажів, гуманітарної допомоги. Міністерство інфраструктури та Укрзалізниця наразі працюють як логістичний штаб, і за їхніми даними вже більше третини отриманої допомоги розвезено по регіонах і розподілено у відповідності до потреб кожного регіону. Окремо подяка тим людям, тим громадам, які приймають у себе евакуйоване населення. Подяка не тільки на словах, але і на ділі. Уряд уже прийняв рішення про відшкодування комунальних витрат бюджетам громад, які безкоштовно в комунальних будівлях та приміщеннях приймають переселенців. Заходи по підтримці будуть доповнюватись і надалі. Другий напрямок – це забезпечення наших військових. Уряд прийняв рішення про збільшення коштів резервного фонду державного бюджету на 50,8 мільярдів гривень. Кошти в резервний фонд перенаправлені з усіх програм розвитку, які неможливо реалізовувати у військовий, у воєнний час. Таке рішення вже дозволяє оперативно забезпечувати потреби сектору безпеки та оборони. І вчора військовослужбовцям було перераховано 12,5 мільярдів гривень на виплату додаткової винагороди під час дії воєнного стану. А також вчора рішенням уряду 3,9 мільярдів гривень було перераховано і спрямовано на харчування Збройних сил України. Також постійно співпрацюємо з нашими партнерами по всьому світу. Дякуємо їм за постійну військову допомогу. Зі зрозумілих причин не буду конкретизувати, чим саме нам допомагають, але можу сказати, що щодня наша армія стає технічно сильнішою. Наступне – це продовольча безпека. Уряд на час воєнного стану заборонив або обмежив експорт критично важливих для продовольчої безпеки товарів. Мова про пшеницю, гречку, м'ясо, яйця, олію, цукор тощо – важливі соціальні продукти. Наразі баланси свідчать, що Україна забезпечена основними продуктами харчування на найближчі місяці. Але ми маємо думати і про майбутнє. Тому уряд впроваджує план підтримки посівної кампанії, яка має вже невдовзі стартувати там, де це можливо. Сьогодні вже затверджили рішення, яким держава компенсуватиме відсотки за кредитами на покриття будь-яких витрат, пов'язаних зі здійсненням сільськогосподарської діяльності. Також аграріям будуть надаватись державні гарантії на 80% суми залучених ними кредитів. Це дозволить нашим фермерам отримати гроші на проведення посівної та бути впевненими, що в разі втрати врожаю вони не збанкрутують. Четверте. Енергетична безпека. Наразі функціонують 4 атомні станції, всі гідроелектростанції, ТЕЦ. Є домовленості з Польщею на постачання додаткових партій вугілля залізницею. Для економії вугілля уряд прийняв рішення, що українські ТЕЦ будуть отримувати газ за пільговою ціною. Запаси газу зараз на рівні близько 9,5 мільярдів
кубометрів продовжується імпорт газу з Угорщини, Словаччини та Польщі. «Укргазвидобування» продовжує видобуток газу на всіх об'єктах, крім тих, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, там, де відбуваються бойові дії. Для покращення забезпечення автомобільним пальним вчора уряд подав для ухвалення Верховною Радою України законопроект, що скасовує акциз на пальне та знижує ставку ПДВ з 20 до 7%. Це суттєве зниження розміру податків дозволить стабілізувати ціни та не допустити дефіциту. Також розглядаємо пропозицію зниження ПДВ до 0% у разі, якщо логістичні витрати постачальників палива будуть зростати. Також ведемо перемовини з найбільшими світовими компаніями щодо постачання бензину та дизелю, напрацьовуємо нові логістичні ланцюги постачання цих продуктів до України. П'яте. Ще один важливий напрямок роботи – це соціальний захист населення. Пенсійний фонд України вже спрямував банкам та Укрпошті 38,3 мільярда гривень. Це вся сума коштів, необхідна для виплат пенсій цього місяця. Мінсоцполітики забезпечує виплату всіх призначених людям субсидій, пільг, грошових та соціальних допомог. Автоматично продовжуються пільги, допомоги, субсидії. Запрацювали спеціальні механізми отримання пенсій та соціальних грошових допомог для тих, хто евакуювався через грошові перекази. Для працівників та фізичних осіб-підприємців в дії запрацювала оновлена програма «Єпідтримка». Нагадаю, в межах цієї програми кожен робітник або підприємець, у якого війна забрала роботу, може отримати 6,5 тисяч гривень. Заявку на отримання такої допомоги подали вже 2 мільйони українців. І в нас достатньо коштів для виплати усім, хто цього потребує. Героїчні народи України, незважаючи на всі зусилля, що сьогодні докладають наш президент, наші військові, дипломати, наші міжнародні партнери, ніхто поки не може сказати, що війна закінчиться вже завтра. Тому перебудова економіки під нові реалії має стати ключовим фундаментом для перемоги. Тому закликаю всіх, хто може працювати та має роботу, працюйте. Хто має бізнес на територіях, де немає активних бойових дій, відновлюйте діяльність. Ви – частина економічного фронту. І зараз ви потрібні державі, як ніколи. Разом ми переможемо. Слава українцям! Слава Україні!